Божий, святий преподобний Сергій, який із 14 століття сіяє до наших днів, і ім'я його славиться і на небесах, і славиться на землі. Преподобний Сергій своїм образом життя вдохновив одного із своїх іноків, Андрія Рубльова, на написання ікони Святої Троїці. Ікона необична. До того часу Свята Троїця зображалася як явлення трьох ангелів у дуба Маврійського святому праведному Аврааму. Андрій Рубльов, який був в числі братії Сергієвої, і зобразив Троїцю теж в виді трьох ангелів, на які вже зображали собою дійсно трьох лиць Святої Троїці. Я думаю, що Троїцю Андрія Рубльова виділи всі. Цей образ вміщається як в крузі, тим самим символізує і показує, що Бог є любов, і Бог, як любов, призиває і всіх нас в любові один до одного. А через цю любов, любові святому, к самому Творцю і Создателю нашому Богу. Тому що Бога любити невозможно, якщо немає любви між нами, Його творінням. Всю життя преподобний Сергій цю ідею проводив у своєму житті і показував сам приклад. Час був непростий. Русь була під ігом татаро-монгол. Не було єдинства і між князями руськими. Не то, що не було єдинства, но часто бували і війни. Проливалася братська кров. Брат ішов на брата. І це було неоднократно. Як між самими князями, які в тому числі часто бували і братями, направили в різних землях, так і між їх подданими. І преподобний Сергій робив все для того, щоб мир утворявся серед християн, живших на Русі. Бувало і так, що йому приходилося приміняти дуже строгі міри до князів і до всіх, до повністю до княжеств, за те, що вони враждували один проти одного. Так святитель Олексій Московський однажды послав преподобного Сергія в Рязань, оскільки рязанський князь восстав проти князя Московського, послав його з послушанням закрити всі храми в Рязані. Так наказати жителі Рязані за те, що вони підняли руку на своїх братів. Навіть коли військо російське направлялося на Куликовську битву, на Куликовське поле, і тоді не було єдинства. Ішли не всі князі. Було навіть так, що князі руські були на стороні татаро-монгол. І
тому велике значення мало то, що преподобний Сергій, коли прийшов до нього князь Дмитрій Донський на благословення, Троїцький монастир, благословивши його, преподобний дав йому двох скимників. Казалось би, скимники вже не повинні займатися нічим мирським, лише совершати молитву. Но так було важливим показати перед всіми преподобному, що він благословляє цей поход, що він дав як воїнів двох скимників Пересвєта і Ослябі, які і положили душу свою за своїх братів на Куликовському полі. А сам, коли йшла битва, преподобний ежедневно совершав божественну літургію і поіменно поминав тих, хто пав уже на полі битви во время брані. Йому і імена їх були звісні. І по окончанні битви пам'ять об этой Куликовской битве була установлена Дмитриевська родительська субота, яку преподобний благословив совершати ежегодне поминовення всіх павших на полі брани. З одного боку, смиренний монах, подвижник, який був образцом для всіх, і з другого боку, широта його душі вміщає і всі нужди не лише того народу, який приходив в монастир Сергію, Троїцький монастир, но і всі ті проблеми, якими жила в той час його земна родина, його земне отечество. Все проходило через його серце. І все, за все він молитвенно пристояв перед Богом і тому любив його як простий народ, так і князя. Думали о ньому як о стовпі віри і великому предстоятелю перед Богом. Таким Сергій являється по сьогоднішній день. Кому приходилося хоча б раз бувати в Сергієм Посаді, в Троїці Сергієвої Лаври, особенності дні пам'яті преподобного, могли бачити тисячі паломників, які приходять сюди, щоб приклонити свої коліна перед ракою преподобного Сергія і просити його святих молитв.